У Херсоні обрали міс студентство та міс університет 2013 року. Щорічний конкурс краси та елегантності проходив на великій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Присутні у залі глядачі стали свідками яскравого шоу, метою якого є пропаганда здорового способу життя, природної краси і таланту. В цьому конкурсі я вирішила взяти участь, тому що хотіла справді переконатись в тому, що тут веселі посмішки, що тут яскраві емоції. Зараз я в цьому більш переконана на всі 100%. Прийшла на конкурс, щоб проявити себе, щоб доказати собі, що я щось можу, і взагалі, щоб проявити себе. Учасниці дефілювали у весільних сукнях та купальниках, відповідали на часом провокаційні запитання ведучих і намагалися підкорити журі та глядачів своїми талантами, грацією і красою. За кожну з дівчат болювали групи підтримки з їх навчальних закладів. Тяжело, потому что все хорошенькие, все умнички, и идет борьба мозгов и сердца, за кого проголосовать. Під час заходу перед публікою виступали артисти естрадно-циркової студії «Джинрог», відомі у Херсоні коміки «Дикий молодняк» і молоді таланти Херсонщини. Головна ціль його – дати можливість нашим красавицям-студенткам розкритися на сцені, почувствовать себе королевою, потому что у нас очень много красивых, хороших девочек, но все настолько очаровательные, что их хоть раз в одном конкурсе не покажешь. Но сегодня было очень хорошее шоу, все девочки, конечно же, молодцы. Цель достигнута, потому что сегодня мы выбрали не только красивых девчонок, но и умных. Вы все видели, слышали, как они отвечали на вопросы, они молодцы, держались, нервничали, но... всі ради. Нелегкий вибір стояв перед членами журі, адже усі учасниці чарівні та вродливі. Проте конкурс є конкурс, і без переможниці не обійтись. Корону міс університет отримала студентка Херсонського економіко-правового інституту Олена Іщенко. Вона буде представляти наше місто на загальнонаціональному конкурсі «Міс принцеса України». Стояла до останнього, навіть не сподівалася на те, що все-таки мені дадуть міс університет. Студентка Херсонського державного університету Івана Бокша стала володаркою титулу «Міс студентство». Саме вона отримала можливість представляти Херсон на конкурсі «Студміс Україна» 2014. Просто шок, це волшебно. Я взагалі, я чесно, у мене буря емоцій. Це класно, чесно вам говорю. У мене неожиданно все так произошло.